І на доопрацювання, тому що пройшли консультації з фракціями, ми проговорили з комісіями, ми вважаємо, що зараз на цьому етапі в нас більше запитань до бюджету, ніж відповідей. Тому я думаю, що ми це питання погодимо, ми його проговорювали для того, щоб не на черговій серед сесії розглянути, а на позачерговій, можливо, десь в середині березня.